Доброго дня! В кадрі зараз моя редька. Сьогодні 11 лютого, і я хочу розповісти, як ми її зберегли свіжою, зеленою, класною, соковитою цілу зиму, до весни. Ось ви бачите, яка вона зелена. Тобто, ну так, є, от частково вона примерзла, але сам клубінь свіжий, листя свіже. Хочу показати, так? Тобто я посіяла у серпні місяці рядочок редьки. Вона виросла до холодів і далі перед морозами ми її вкрили, ми її звідси не виривали. І зима в нас в цьому році то морози, то тепліше. Як тільки тепліше, ми свій рядочок розкривали, кілька редьочок в холодильник клали і відповідно її з'їдали. Морози накрили, накривалася вона під дуги агроволокно, далі дуги і зверху плівочка. І вона в такому стані простояла всю зиму. Зараз он знову сонечко, знову в нас тепліше лютий місяць. Ми знову її розкрили. Ось є сліди, я вчора брала два клубня. Ми вчора його на одному подиху з'їли з сім'єю. Сьогодні, я думаю, знову зроблю свіжий салатик. Її зовсім трошки лишилося, але ми її зараз оперативно доїдаємо, бо скоро в нас іде свіжа зелень. У мене вже там все росте. І наступне відео буду показувати про свій зимовий сад. Дивіться, обов'язково буде цікаво. До побачення!